Звертатися член сім'ї загинувших, які направилися в зону потопу, пропали чи загинули, і проживав в Ківерцівському районі. Ми брали учасника, той, який отримав групу першу в зв'язку з участю АТО, також зареєстрований міст в Ківерцівському районі або народився в місті Ківерці. Тобто може в місті Ківерці прописки не бути. І учасника той, який має звання Героя України або інші державні нагороди, присвоєні в зв'язку з участю в АТО. Для постановки першої черги необхідно додатково надати копії відповідних документів. То в нас в першій черзі. Це теж герой або народився в Ківерцях, або проживає, так? Да, місце проживання зареєстровано в районі, або народився в місті. Там вже задавали питання, що типу, Новоград-Волинська, він там служить. Ні, це номер частини. Ну, там і прописаний частини. Давайте, може, з першою чергою розберемося. Його там квартира чи де він живе? Ну, якщо там ксерокопія паспорта приписка, значить він там і живе. Так. Може бути службове житло? Значить, йому надали його, так? Тоді йому службове. Ага, бачу. Вже Михайлова, Лариса Олексіївна, займається. Ти дружина? Зараз будемо дивитися. Я не знаю. Взагалі, на одному прізвищі. Дружина завідувала. Ага, дружина завідувала батон. Так, мені заява Михайлова Лариса Олексіївна. Михайлова Олега Миколаєвича. Є витяг з протоколу засідання Центральної військово-лікарської комісії, постановлено про зв'язку захворювання поранення трансмутузії, каліцтво колишнього військовослужбовця. Протокол 9 вересня 2014 року, травма поранення, вона поранення, поранення грудної клітини солдата Михайлова Олега Миколаєвича, що стало причиною його смерті, підтверджено лікарським свідоцтвом про смерть, свідоцтво, яке було видано виконавчим комітетом Дернівської сільської ради Ківерцівського району. Травма, поранення, причина смерті, таке пов'язано з виконанням обов'язків військової служби. І є її посвідчення для сім'ї загиблого ветерана війни. Дата видачі 2 жовтня 2014 року, а цей витяг 9 вересня 2014 року. Ну, її заява. Це якісь? Їй треба обов'язково дати її паспорт. Це як її прізвище? Михайло. Вона не дала собі купити паспорт прохода, бо це в нас по загальному не може бути. Паспорт, код, паспорт ідентифікаційний код. Довідка і серед. Довідка про склад сім'ї мусила бути просто для постановки на загальному. Довідка про склад сім'ї. Це в нас не по цьому відносилися, а ну, для всіх громадян бралися до відпустки. Оцих першочергових не стосується, чи мають вони ділянки, чи не мають ділянки? Вони не в будь-якому випадку, якщо дружина подала заяву, але в неї є приватизована земля, вона не може приватизувати. Виходить, ми не можемо прийняти рішення. Ну, якщо, допустимо, в неї є вже приватизована, ми її не можемо. Вже вона не получить, хоч вона дружина загибла, вона вже не получить. У нас довідка є така, не? Ми ці будуть запити частинами подавати в відділ Держкомзем, щоб вони перевіряли, чи є приватизована, чи немає. Бо вона може мати приватизована, ну, розумієте, ми знаємо, чи не приватизована по місті Ківерці. Вона може мати приватизовану. Але на дітей чи на. Може будь-хто інший з дітей, як там у нас почекаєте, ну, по положенню скажу. Навіть якщо в неї є, просто з нею зв'язатися і сказати їй. Получається так, що сім'я получить. Безоплатно дружині, або тоді матері, батько, найстарші повнолітні дитини. Ну, тобто будь-хто ми з нею зв'яжемося. Як вам буде відповідь земельно, так, що вона там? Ну, що спитати, чи є в неї приватизована. Віся, як будемо зв'язуватися?
Письмо будет у нас, коли ви сте писати кожному персоналу. Значить, ми в кінці маємо прийняти рішення, направити листи. Я думаю, що сьогодні ми перевіримо певну кількість справ. Я записую кого, що немає. І так само кожному персонально ми направимо повідомлення письмо. Ви розумієте, те, що я позвоню, потім я відповідаю. Спитати, чи маю. А ти на кожному будеш записувати? Я вже пишу. А запит в Держкомзем теж на цих 20 чоловік? 20 зробимо, і Теся Володимирівна зробить тобі швидше, ми буде більше ефективно. Ми десь будемо дивитися, що ми сидимо дивитися? Мені простіше, щоб мені все одно можна. Хто сюди треба, щоб? Я думаю, їй лише... Та ну куди нам спішити? По одній заяві глянемо, все, чітко. 5 хвилин, більше заява часу не займе. Правильно? Правильно. Я думаю, їй ще треба додати копію свідоцтва про шлюб і копію свідоцтва про смерть чоловіка, щоб підтвердити родинний зв'язок. Бо тут з цього я розумію, що... Можна перевірити 30 днів. Посвідчення, але... Льох заяв. Щоб вже було свідоцтво про смерть. А дати запит Держкомзема, треба здавати їм теж там роботи, перевірити кожен, що має діяльність. Не заявляється. Ні, 40 копій. В будь-якому випадку, якщо посвідчення, то оригінал повинен пред'явити. Дивіться, давай, Олександр, ми що будемо сидіти? Ні. Кожна заяву, кожна заяву. Зараз подивимося, хто скільки прослужив. Може прослужив 2 неділі, а стоїть 3. Серйозно. Це рішення приймає... Заява написана 4-го. А хто прослужив рік і ще немає учасника бойових дій? І він стоїть 200. Це теж неправильно. Він пішов в квітні 2014 року, а той пішов... В серпні чи в жовтні 14-го року, і вже прослужив 2 неділі чи 10 днів, і вже має учасника бойових дій. Це правильно? І він стоїть перший, чим той, що стоїть рік. Це неправильно. Це рішення повинна комісія прийняти перше. Бо було таке, ми вже зверталися з спілки АТО, щоб вони дали чергу свою. Як ти кажеш по тому, хто рік служив? Во, що пішов. Спілка АТО не дала нам відповіді, так? Ну, в нас немає. Ну, бачите, не дала відповіді. Отак повинно бути, а не той, що... Ні, то я розумію, комісія, маєш, повинна спілка якось дати, порозібратися з Бога Бога. Степанова Наталія Олександрівна, знову дружина. Військомат. Село Суське? Ні, спілка є, що... Село Суське, це Ківерцівський район. Тож ми зверталися тоді на комісії. Складіть свою чергу. Хто спожив рік, хто півроку, хто місяць, правильно? Щоб потім не було, що тут кажуть? Щоб Львові на полігоні послужив, а призивався, теж заяву прийшов, написав. Так, дата чекає. Де що стане третє? А от, де що стане третє? А це що? Виділити заяву? Це інша заява. Почекайте. Заяву писав 26 березня 2015 року Степанов Дмитро Михайлович. Просив поставити його на чергу на виділення медивальної заявки під забудову. І тут вже пише його дружина, буквально через місяць, що вона дружина цього заявника, вона за дружину загибла. Писав він сам. Писав він сам, але... Тобто тут треба написати дата реєстрації у це? От я не знаю, як в такому випадку. Ну, це реєстрація загибла, правильно? Так. Значить, у це реєстрація має бути в цій табличці. Ну, це я вже відружив. Він же ж все рівно там. Дивіться, тут... Позачерпує. Ну, так, але це таблиця про... Позачергове тих, хто загинув. Так, і заяву цю, і дружини взяли. Дружини взяли, так. Так всі хоч за таку позицію? Ну, з будь-якого. Ну, так, до голосування, що... 15, добре. Зараз дивимося, що є в неї. В неї є свідоцтво про шлюб. Що Степанов Дмитро Михайлович і Терпелюк Наталія Олександрівна. Після шлюбу змінила прізвище на Степанова. Степанова Наталія Олександрівна. Свідоцтво. Копія її паспорта як заявниці. Копія її кода ідентифікаційної як заявниці. Довідка про причину смерті. Вибухова травма. Свідоцтво про смерть Степана Дмитро Михайлович, 3 квітня 2015 року. Вже
Ну і коли він ставав, то довідку про склад сім'ї він надавав, там було вписано Степанова Наталя Олександрівна як дружина. Паспорт код є, так? Вони проживають, довідку про склад сім'ї дала Суська міська, сільська рада, вибачаюся. Але в нас по положенню, якщо проживає в районі, так? Так, да, якщо в районі. Такі оці. Так це Кримський район. Кримський район. Ну всі документи я вважаю. Паспорт є, так? Да? Так. Да. Саме початку. Не всі документи. Свідчення. Свідоцтво про одруження. Є під'ємних? Про склад сім'ї, в нього є. Ну так само написано одна дочка, 10 років. От якщо я завтра питаюся, що земля є вже в них, то вони ж не можуть, а може дочка, допустим. А, то вже після того, як земельна підписка. Так, то той питається. Степанова. Так, в неї все є. Все є. Чи приватизована земля? Завтра ми зустрічаємо. Добре, що далі? Пожалуйста. Далі. Карпюк Любов Антонівна, мати загиблого. Тож Суск. Також Суск. Свідоцтво про народження Карпюка Андрія Миколайовича. Мама Карпюк Любов Антонівна. Я вам Суської сільської ради. Свідоцтво про смерть Карпюка Андрія Миколайовича. Помер 3 квітня 15-го року. Далі. Її паспорт. Її паспорт написано в Суську. Довідка про причину смерті сина. Вибухова травма внаслідок військових дій в зоні АТО Донецька область Київка. Така сама ситуація. Карпюк Андрій Миколайович став на чергу в березні, мати звернулася через місяць. Немає її кода ідентифікаційного копії. Ні, немає. Що довідка про причину смерті? Так. Так, Карпюк. Карпюк. Код. Так, свідоцтво про народження до вашого моєї мати. І він колись ставав за районом. Про склад сім'ї. Він колись ставав, то він давав довідку про склад сім'ї. Оця Любов Антонівна записана матір'ю, в нього ще брат, сестра. Я так розумію, що він був не одружений, того мама подала за нього. 90-го року менше. Так, паспорт чи приватизована земля, це написано. Це Гринюк Володимир Володимирович, проживає місто Новоград-Волинський, як поставили вони? Служить. Це не адреса. Він як герой України. Так. Вручено орден «Золота зірка», дана копія посвідчення, що указом президента йому присвоєно таке звання. Довідку. Довідка про те, що виконує обов'язок в складі сил АТО. Довідка, витяг з домової книги про склад сім'ї. Дружина, донька, син. Копія коду є Гринюка Володимира Володимировича. Посвідчення офіцера. Він давно служить? Чому ще закінчував? Львовське. Що право власності не зареєстровано, да. Довідка, паспорт його є, код є, довідка про склад сім'ї є. Зареєстроване місце проживання – місто Новоград-Волинський. Військова частина. Да. Він там проживає? Але народився він в місті Ківерці, то по положенню він так не писав. По положенню, якщо народився, да. І рішення. З реєстраційної рішення щодо отримання інформації з Державного реєстру речових прав
запит, який подала Мороса Анатоліївна, встановив, що... Якщо це за запит? Коли він датований? Що немає майна просто, він своїх. Я щось не можу пам'ятати. Я теж дивився, що це не зрозуміло. Це те, що він там, в військовій частині, не забезпеченим жильйом. Ну, не забезпеченим. Так, це береться до жертв. Ну, там довідка була, це що за реєстраційною. Якась мороса, але на то. Ну, там мороса, але на то. Я вже не цікаві так, чи є квартира, ми ж за мене не дали. Це щось лишнє. Це щось лишнє. Я ж скажу, що я дивився, я щось не вробився, того я питався, а що це там за документи, вони не... відповідають фаміліям абсолютно. Ну, це просто якийсь, я не знаю, він заважав, що... Ну, якщо воно лишнє, це не складає. Це воно... Він писав, що він це... Є земельно. Добре, ми вийде. Так, що... Тут проще. Тут все є, так? Нам тільки треба чи не приватизована земля. А ти ж казали, це добре. Це, що майна нема. Це не те, що земля нема. Ну, тобто запити, чи не приватизована земля, то по всіх ми зробимо. І Курука Наталія Миколаївна, дружина загиблого ВАТО. Так, а ми там не глянули, чи дата заявості. Куда Курука, а ми зачкалували. А тут треба написати так само 21.04. А, так, там так само ситуація. Але вони в один день писали. Чи можна спробувати? Так, Курука Наталія Миколаївна. Посвідчення безтермінове. Сімей загиблих. А ці попередні немає посвідчень таких? Мабуть, ще не зробили. Не є, то мабуть. Ми вимагали підтвердження. Там свідоцтво про смерть тільки є і довідка про причину. Курука Наталія Миколаївна. Довідка про причину смерті є? Нема. Є довідка про смерть. Про смерть. Немає довідки. Немає, так, я пишу зразу, Курука. В паспорті в неї є відмітка, що зареєстровано шлюб Курука Сергій Іванович. Діти. Але я думаю, хтось якби свідоцтво про шлюб надасть. Свідоцтво про шлюб. За дітей немає. Так, код її. Довідка про спадщину є, паспорт її є. Кода її нема. І довідка про це є. Про причину смерті. Причина смерті. Свідоцтво є. Про свідоцтво є, а довідки причини смерті. Склад сім'ї. Чому що ти склад сім'ї є, в складі сім'ї. Ні, то ти її частини дали, а зараз як її взяти? В складі сім'ї тільки в неї мама і брат. Там загинув. Ну, дивися, тобто чоловік в неї не був зареєстрований. Який приїхав сюди 20 на сім'ї, так? І привезли довідки. 22 червня. Цього привезли? Довідки не дали, можеш. А свідоцтво про смерть є. Зараз попробуй частини візьми. Ну, попробувати можна. Це посвідчення. Не ж є посвідчення, що вказує, що вона дружина загинула. Дивіться, тут свідоцтво про смерть, так? Угу. На основі чого? Ми писали, от нам треба взяти до уваги, чи довідка обов'язково має бути смерті, чи свідоцтво про смерть? Про причину смерті, бачите, як ми положили, писали, що був направлений, як написали. Свідоцтво про смерть, так людина помирає, дають. В разі, якщо громадянин загинув під час участі в АТО, земельна ділянка дається його дружині, якщо не був там зареєстрований, то тоді, тоді, тоді. Але так само треба підтвердження, що він був в АТО. Тут нічого не випливає, що а там немає? Її чоловік був в АТО. Нема в неї є посвідчення, як член сім'ї загиблого. Дайте мені, будь ласка. Але чи це... Я не знаю, це розцінює. Ну, оцінювати треба, щоб оцінювати, щоб все було. Це, напевно, треба, щоб команда роз'яснила якось. Да. Так, посвідчення в нас є. Коли давалось посвідчення? В березні 2015 року.
ну, скажімо так, на якій підставі? Нема ж тут, нема на якій підставі. От в тих, в цих, що ми дивилися, довідка про смерть, причину смерті була, там вибухова, те все, а тут немає. Ну, я не знаю, це вже не... Цей курок мобілізовувався через ваш військомат? Ну, в списках немає. І цікаво. Приписка це її, і довідки про склад сім'ї його немає. А, ну так. Курука. Я можу запитати, може, у нас відносило, хто свідоцтво? В будь-якому випадку є свідоцтво. Довідка чи там осталася, чи... Ні, в будь-якому випадку повинно спитатися, може, тут немає всіх документів. Це п'яте, так? Якщо посвідчення видане, то в неї повинно бути. Ну, то треба знати. Може, вона ксерокопія. Її треба інформувати, надати довідку. Це, певно, проголосуємо за письмове повідомлення сім'ї. Ну, дзвони. Ну, добре. Якщо треба, дзвони. Щоб письмово офіційно направити їм так само. Щоб вона має з переліком право, необхідних документів, які є. І я на рахунок цих Михайлянів. Так. Зараз буде по ходу... Давайте по скелі. По скелі. По ходу буде вирішувати. Голосуємо за те, щоб направити письмове повідомлення з роз'ясненням і з переліком документів. Угу. Це через повідомлення. Михайленко, Віталій Єгорович. Без вісті пропав. Без вісті пропав. Його заяви теж немає? Немає, тільки немає його брата рік. Скільки він рік? Як пропав, вже другий пішов. Він ж коли то? Першого Іловайська? Чи Соборовича? 51-й. Це відносити до Ігоря Мироновича. Це відносити до цього аналога, і ДНК здавали, і... І за Михайлівським голосуємо? Так. Аналогічно направити, роз'яснено. Це 27 чоловік. Добре, тут по-другому ще раз пішли. Семенюк Андрій Володимирович. Я тут Семенюк Андрій Володимирович. Ще не давай. Нема? Потім далі.